Stef zei muziekschool, zwemmen, muziekschool. Ze zei, tell me what. En dan is gewoon een staat nogal. No, I somehow just remember we were that. Why not? Yeah, it's always Bolton and somebody else. I mean, sick of these seeing Bolton. It's only Bolton in there. She'll be in with me. You better do that. Yeah. Don't film me, I've got to shave it off. Vamos, Zachroyd. Chill out. Steve. Yeah,
Atas, ti dwi sy'n rhaid y pitle, jyst lor o'r zom, dres ym i chi, o'r tofyd y fasi cymande. Uwaga, silis, struń, koń! Do zwitu holowe krajowej oprawy sum na prawo piań. Чест України! Прямо, глянь, спочин. Увага, почат з прапорами виступи. Прапори глянь, прапорами почесть дай. Хору прапори, слухай наказ, теб не прийшло, що нам жити. Більшого щастя нема для нас, як Україні служити. Хартуй час змінована, буде земля від нашої води, Солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємо дніпрової води, Солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємо дніпрової води. Хору прапори, хору серця, хор донесім нашу славу. Нині сумівча, завтра віча, за українську державу. Хартуйся, зміна молода, буде земля від нашої води. Солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємо з Дніпрової води. Солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємо з Дніпрової води. Прямо, глянь, спочинь. Я зараз попрошу подруга Алену Продивус до відчитання святочного наказу. Тараса Шевченка, 80 ліття народження і 30 ліття смерти провідника ОУН Степана Бандери,
50-ліття повстання організації українських націоналістів, 10-ліття смерті молодого українського композитора Володимира Івасюка. На творах і ідеях Тараса Шевченка виховував щасливий народ, дозвідував національно, культурно і державництво. На Шевченкових заповітах виховувалися всі ті, що продовжували визвольну боротьбу. Це Петлюра, Коновалець, Шухевич, Бандера, Стечко і сьогоднішнє покоління Нескорених, до яких належав визначний молодий український композитор Володимир Івасюк, який згинув трагічно з рук відвічного ворога України Москви 10 років тому. Всі вони – це духові діти великого пророка, які за його словами підняли меч, щоб жив і був вільним український народ у своїй хаті, де правда і сила і воля. 70 років тому на першому конгресі українських націоналістів у Відні була створена організація українських націоналістів, яку очолив полковник Евген Коновалич. Створення ОУН було звершенням трьох етапів органічного розвитку політичної думки і військового чину, що з теоретичних заложень Миколи Міхновського через організації військових формацій і трьохрічної визвольної боротьби 1917-1924 років перейшов у фразу кристалізації політичної ідеї з її організаційною структурою. В своїй затяженій боротьбі за волю і державність ОУН понесла великі жертви, однією з яких був провідник Степан Бандера. Пострілом Степана Бандеру Москва вбила провідника ОУН, але не вбила символ визвольної боротьби українського народу, ідеї якого залишилися живими в народі. Москва навіть українську мову називає бандерівською. Дорогі сумівці, не забудьмо в цьому році пом'янути незлим тихим словом тих визначних постатей нашої історії. У зв'язку з 175-літтям народження Тараса Шевченка, коли в Україні, як і в країнах нашого поселення, цей рік проголошений роком української мови. Докладаємо всіх засобів і старань, щоб дійсно він таким був. Гідне відзначення нашого пророка буде тільки тоді, коли ми не тільки щиро приймемо його ідеї за свої, але і коли ми намагатимемось перевести їх в життя. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Увага, струнко! Дано на свіжій спілці української молоді в Братфорді 25 червня 1989 року. Команда звигу «Скочень». Увага, ціліс! Струнко! Почати з проформи до постави. Спочинь! А тепер я зараз запрошую на привітальне слово голову краєвої управи Суму Великої Британії друг Володимир Шляхетко. Шановні пані і панове, дорогі подруги, друзі, сеньори, дружинники, дружинниці, юнички і юнаки, і дорогенькі суменята.
Дозвольте привітати вас від всіх членів Краєвої управи і від себе особисто на вашому сьогоднішньому окружному здижі, що проходитиме з нагоди 175-ліття великого поета, генія і пророка Тараса Шевченка під плечем «Чужому научайтесь, свого не чурайтесь». Кожнорічно спілка української молоді відбуває окружні і краєві здвиги під належно підібраними плечами відповідно до історичних подій чи постатей України. Але суд нашої виховної праці, гасло, під яким проходить уся наша суспільна діяльність, залишається незачепним «Бог і Україна». Це клич, що зорів нож об'єднує всю українську молодь. Наші брати і сестри за залізною завісою, визбувшись перестрашен переляку, прикладають свої руки до відбудови української нації. Масові мітинги, які мають місця в містах України, це передусім молодечі мітинги ваших ровесників. Молодь спрагла правди про минуле нашого народу, недавніх жахливих і бурхливих печатих років. Молодь шукає рідних святощів, яким вона хоче поклянятися, на які вона хоче орієнтувати своє життя, свою діяльність, щоб довершити багато, що недокінчено нашими попередниками. І саме від всіх нас, членів спілки української молоді, великою мірою залежатиме реалізація всіх наших задумів духовного мистецтвого та будь-якого іншого характеру. Відзначуючи 175-ліття від дня народження найбільшої постаті в історії України, великого поета, генія Тараса Шевченка, є нагодою пізнати Шевченка краще і в нього вчитися. Його дитинство і молодість – це велика наука для молодих. Розумний від природи, він не був вчений ні начитаний. Він жив стремлінням і тим козацьким духом, котрий надихав його. Вся його пристрасна і могутня любов була зосереджена до своєї України. Боротьби за національну свободу було для Шевченка водночас і боротьбою проти кріпацтва та всіх нобителів України. Шевченко, як ніхто інший, прагне жити у своїй хаті за своєю правдою і волею, кидаючи клич «Своїй хаті, своя правда і сила і воля». Шевченко – це найбільші носії волі. Своїми віршами, поетами він збуджує і відроджує український націоналізм. Шевченко виводить українську духовість на широкі води самостійного розвитку. Найбільш важною наукою для всіх нас це його глибока змістова поема, яку Шевченко написав під наголосом «Живим, мертвим і ненародженим», звідки взято і цьогорічний святковий клич. Не менш важливі і слова, що тісно відносяться до нас, а це «У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі». Цьому році припадають ще і такі відзначення. 80-ліття від народження і 30 років від загибелі на стрічі провідника ОУН Степана Бандери. 60-ліття від повстання ОУН і 10 років від вбивства молодого композитора Володимира Івашука. Під цими відзначеннями спілка української молоді буде проводити цьогорічну вишкільну і культурну діяльність. При цій нагоді хочу повідомити, що на наш краєвий здвиг цього року є запрошений і прибуде Левко Лук'яненко. Тому прошу вас і через вас, ваші ровесники, котрі не є присутні на здвижі нині, щоб ви всі численно прибули на краєвому здвижі в Листрі за 2 тижні. Дорогі подруги і друзі, перед вами
все гарне і добре. За вами велика минувщина ваших батьків, а попереду вас ваша будучність, до якої прямуєте. Ваш шлях – це боротьба за визволення України, бо ви є молодь українського народу, і ніхто не може чого змінити. Пам'ятайте про клич Тараса Шевченка – свої хаті, своя правда і сила і воля. Сьогодні ви їхали з Озерецьку вашої округи, щоб задемонструвати ваші надбання на мистецькому відтинку національної пісні і танці. Бажаю вам гарних успіхів у змагу за першинство, що буде як вдячною винагородою для ваших керівників. Щасти вам, Боже! В першу чергу я би хотів від нас усіх подякувати нашу голову, друг Шехетко, за його слів до нас. А тепер я маю пару повідомлення інформаційного характеру, за якими вступимо до кінця нашої офіційної частини. Перше, що ми отримали збіркові листи від краєвої управи Сум. Ці збіркові листи є для нової коплиці Суму в Тарасівці. І так, то ми просимо вас усіх щедро на цю ціль пожертвувати. І друге повідомлення, може вам, ви вже знаєте, що ми тут маємо на продаж український рок. Це є український рок, то є 60 пенсів коштує. І весь прихід із цього року, то це буде на новий барак у Тарасівці, барак Суміняк. І то буде на потреби цього бараку. І на кінець, в п'ятницю вечір у Братфорді відбудеться апель Сум з нагоди акту 30 червня. Так що ми просимо всіх, щоб там брати численну участь на цьому апелю. А тепер ми приходимо до кінця нашої офіційної частини. Увага, цілість. Струнко. Прямо п'ян. Початими з прапорами до постави. Почати виступи на місце. Спочинь. На місці розхід. Слава! Гартуюсь, подруги і друзі, пані і панове, маю знову велику приємність вітати вас всіх тут на конкурсову частину нашого окружного дзвигу. В першу чергу я бажав би представити вам наш журі на сьогоднішній день. А цей журі складається з 5 осіб і голова, це є друг Ярослав Самегень, і члени Володимир Шляхетко, наш голова краєвої управи Сум, друг Степан Шмондрак, подруга Геня Манджі і друг радник Іван Федечко. Конкурсова частина складається на трьох частин. Перша частина – це декламації, друга частина – це виступ хорів, і кінчаємо конкурсову частину з танчами. А на семи
Кінець нашої цілої програми – це буде коротенький концерт. В міжчасі журі будуть виготовити своє вирішення. А тепер ми починаємо нашу програму. І це будуть декламації. І перша подруга, яка виступить з декламацією, це є подруга Надія Ланова, юначка. І вона віддекламує поезію «Привіт із садочка». Вона є з осередку Брадфорд. Слідуючі юначки з декламаціями. Перше виступає з осередку Брадфорд Юлія Аллен. Вона віддекламує поезію «Розвивайся ти, високі дуби». Друга слідує Лариса Федишин. Вона так само з осередку Брадфорд. І вона віддекламує поезію «Бог і Україна». Слідує Ганя Яроцька з осередку Брадфорд. Вона віддекламує поезію «Сон». Відтак подруга Наталка Пиляк, юначка з осередку Брадфорд, поезію «Бандері». І на кінець подруга юначка Надія Свирид, поезію «України». Відтак слідують старші юнаки і юначки. І перший буде Катруша Баран з осередку Брадфорд. І вона віддекламує поезію «Мова», а на самий кінець буде Стефанія Аллен із тих старших юначок, і вона віддекламує поезію «Моя та рідна горда мова». А на самий кінець частин декламації виконує поезію з осередку Сум дружинниця Оля Степована, і вона віддекламує поезію «Лебедин». Все дальше вам дякую. «Розвивайся, ти високий дубе», написав Іван Франко. «Розвивайся, ти високий дубе, весна красна буде. Розпадуться пута віковії, прокинуться люди. Розпадуться пута віковії, чашки й кайдани. Не побіджена злими ворогами, Україна встане. Встане славна мати Україна, щаслива і вільна. Від Кубані аж до Шанурічки, одна нероздільна». Не дай спати ходячому, серцем замірати, і гнилою колодою по світі валятиш. А дай жити, серцем жити, і людей любити,
a коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайданах, умірати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Червона калина і сльози, як грона, упали гіркі. Стригнулася сумом важким Україна, як вітром і грому зітхання важкі. В далекому М'юнхені свіжа могила, в холодні обійми полонить віки. Твого батьківщино, найкращого сина, що згинув із зрадника ката руки. І пекло без сили цей злочин затьмити, бо вбивство ще раз наказала Москва, щоб тіло і віру і символ зламати, щоб мертвою впала ідея жива. Бо ім'я Бандери – це зрив України, це символ невстрашний, це вічність ідей. Це ім'я відоме кожній дитині, і спокій зганяє Москві із очей. Україні написав Богдан Стефанишин. Не вмреш ніколи, Україно, твій блеск в очах нам не погас. Ідуть нові борці на зміну, лицарство із геройських мас. Не зломить їх ворожа сила, ні люд катів, ні мури тюрм. Вже розпростерті волі крила, на бій зиває пісня сурм. Огой сердець розтопить грати, і доки нашні прохримить, в країну будеш просвітати, жила, живеш і будеш жити.
gradi loze plecai te mohu. Peinoi na nastanno polit burial. Čestisha vid slyoze vo nahai bude. Virno i sluchnjano nahai vo nas щоразу služeć vam. Hoć je ve svojim živim žičam. Preslukajteš, jak okean zbivaje, narod hovoreć. I ljubov ih njiv u tomu homoni ljudskim. Nemaje mudriših, niž narod učeteljiv. U njoho kožne slovo, te perlina, te praća, te natknenja, te ljudena. Не бій ти заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне проваля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Крінченка й даля. Не май тих нів до моїх порад, і не лінуйтесь доглядати свій сад. Моя рідна горда мова, написав Вакуленко. Так легко стане на душі, як на папір падуть вірші, чіткими рівними рядами, тихими втішними думками, не наче сливини перлини, не наче ягоди калини, красою серце наповняють, цілющим трунком наливають, порожню. Спрахло в серці чашу, як не любить ту мову нашу. Мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти, не перевершена в красі, вона миліша над усі. І як найпершої любови, не заміню тієї мови, її ніколи не віддам, поталу недругам. Не дам над нею пити і сміятиш, а легко духом, щоб страгатиш. Скажу за тебе гнівне слово, моя рідна, горда мова. А мене боюся, боюсь згадати, моя сиза, жалися. Не розпитуй, бабусенько, що було зі мною. Я молила ж, я плакала, серце розривало ж. Сльози сохли, душа мертва. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що обніму знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя горько, може я грішила, може Бог за те і карає, що я полюбила стан високий. Полюбила, як вміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молила ж я в неволі. Ні, бабушу, але за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказати, я думала, обійме, як я його,
душу покаже, то сироті убогому добре слово скаже. Я так думала, Катюшу, я сирота, без матері, без батька останеш. І він один на всім світі мене вірно любить. Чуєш, що я била, себе побити. Так я думала, молила ж, ждала, виглядала. Нема його, не прибуде. Одна я осталась. Та і заплакала. Чернича стояк коло неї зажурилась. Бабусінко, скажи мені, де я? Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. Лебедині? Чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стрівай, стрівай. Пожар над водою, жив, годину, майданівка. Зовуть Халайдою, Халайдою Яремою себе називає. Той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю. Через тиждень обіцяв ще прийти за тобою. Через тиждень раю мій, покою. Бабусенько, минуло ще лихая година. Той Халайда, мій Ярема. По всій Україні його знаю. Я бачила, я бачила Катиля хитру селища мліле. Хто скаже про Галайду, знають вони, знають, хто такий і від кіля він, і кого шукає. Мене шукав, мене найшов орел сизокрилий. Частини. Я думаю, що це буде дуже тяжко для нашого журі вирішити і дати якийсь вислід, бо я думаю, що виконання наших виконавців було на високому рівні. Треба тільки тим юначкам подивляти, що вони так тяжко працювали, щоб виступати на сьогоднішньому конкурсі. А тепер приходимо до другої частини конкурсової частини, а це є виступ хорів. І перший хор, що виступає, це є старший місійний хор з осередку Брантфорд. І вони співають пісню «Ми ростем, ми нарід народу», слова Б. Нежанківського і музика І. Недіжкого. Ты на земле, на народе, ты на шаге.
виступів хорів. І цей останній виступ це є хор дружинників під назвою «Ластівка» з осередку Ліц. І вони виконують пісню «Гей, ви хлопці молоді». Третьої частини нашої, приходимо до третьої частини, і тобто останній точок нашого конкурсу. І зараз слідують виступів танцювальних хурток наших осередків. І перший осередок, який тут зараз виступає, це є танцювальний хурток з осередку Huddersfield. І перший хурток, це будуть молоді юначки, і вони виконують танець полтавець під назвою «На поляні». Це є з осередку Huddersfield, юначки. Thank you.
танчевальна гуртка з осередку Huddersfield. А цей раз молоді юнаки, вони виконують танець «Запорожець».